Радіо НВ. На радіо НВ. 25 хвилин по 9 Новий ранок триває. І зараз у нас буде блок інтерв'ю. Ми поговоримо про новий ринок електроенергії. Ключове питання коли. Але я так розумію, що крім ключового питання, коли це станеться, ще треба би розібратися, а що саме станеться з домогосподарствами, що саме станеться з бізнесами, де ризики і де переваги. Про це все сьогодні спробуємо. Ну, що влізе в хронометраж, що називається в наш час, розпитати Олександра Харченка, директора центру досліджень енергетики. Доброго ранку. Доброго ранку. Я, якщо дозволите, ви знаєте, і головним питанням все ще залишається як? як? Тому що Добре. знаєте, коли в коли в таракана обірвані ноги, то він не чує. Ну, це Пригадаєте такий, це таку історію? Да? Да. Да, це такий класичний анекдот. Так от коли до введення ринку електроенергії нічого не готово, то в води не в води не введеться. Це прекрасна Бо ситуація не, нема що вводити, і нема в кого вводити. Вже вибачте, але ситуація саме так і виглядає в реальному житті, тому що під велику кількість розмов про великий ринок електроенергії. Е, насправді те, що сьогодні намагаються е, впихнути в невпихуємо, це, це не ринок, це навіть не квазі ринок. Це просто надання можливості тепловій генерації отримати ще більше прибутків, ніж вони отримали під час роттердам Плюс. Не більш того до ринку не готово рівно нічого, і той уряд, який я сподіваюся, Привітається з нами в останнє за там півтора-два місяці, зробив все для того, щоб повністю дискредитувати введення ринку електроенергії і саботувати весь процес, який мав мав би відбутися. Бо два роки тому прийняла Верховна Рада закон, розумний, добрий закон про ринок електроенергії. Дала два роки, в якому в цих двох роках був план, що має відбутися помісячно, хто має це робити? що важливий пункт. І там було прямо написано, хто відповідальний за кожен з пунктів програми підготовки. Так от, я вам Можу чесно, відверто і грунтовно е, сказати, що це повністю провалене, і я дуже сподіваюся, що колись в нас наступить час, коли за невиконання закону урядом почнуть якось знаєте, ну хоча б розслідування проводити. Mm -hmm. Я не кажу, щоб наслідки наступили для профільного віцепрем'єра, для міністра енергетики, які повністю провалили все, що мали робити. Навіть формальні речі там було написано така, знаєте, пряма річ там: кожен місяць має відбуватися рада там по підготовці введення закону до дії. Вона відбулася за два роки один раз, один Самий перший чи самий останній. А ви знаєте, десь за два місяці до того, як зрозуміли, що його таки доведеться по закону щось робити, бо бо ну, вони злякалися, бо 1 липня місяці за три доведення закону хтось прочитав, що 1 липня він має бути введений. Mm -hmm. А це вже ну знаєте, таке порушення порушення. Це вже і прем'єр-міністр винен. І тому от один раз зібралися. Але ну слухайте, це смішно. Але це збір ну, свинячий голос. Результатів воно не дало. Та. Я ви знаєте, чому от все ж таки хотів закцентуватися і на цьому питанні про коли? Те, що зараз буде відбуватися у Верховній Раді, я маю на увазі невідкладний законопроект від президента про те, що нібито на рік має бути відтермінування, але я так розумію, що там є інші пропозиції про, наприклад, три місяці. І знову ж таки, які мають бути умови. Тобто, знову ж таки, даруйте, що я, може, трохи так акценти зміщую, але питання, коли все одно стоїть, і хто буде на його відповідати а, перш за все, я, я би дуже хотів, щоб це відтермінування, в принципі відбулося, угу. тому що наразі є ну страшенний опір ідеї відтермінування, бо це відтермінування означає, що певна кількість людей в Україні, які в свою чергу утримують певну кількість народних депутатів України угу. і значну не отримає кілька мільярдів гривень наступного року, а вони вже ці гривні в кишені, знаєте, відчули і порахували. А одночасно йде дійсно велика боротьба. Це унікальна ситуація, в принципі, коли всі міжнародні донори в один голос кажуть: Люди добрі, схаменіться і зупиніть цю реформу. Це знаєте, завжди нам кажуть, люди, реформуйтеся. А тут же Європейська комісія каже: Хлопці, прийдіть до тями. Якщо ви це введете, це колапс, катастрофа і взагалі все погано. А тому я чесно не бачу жодних шансів, якщо відтермінування відбувається за три місяці зробити не можна нічого. Тобто за три місяці це Насень, це просто сказати наступний уряд прийде, нехай сам розбирається. Це от таке. Знаєте, от зараз прийдуть інші, і нехай вони розбираються. А реально для того, щоб запустити ринок в нормальному форматі і щоб це, ну вибачте, не ударило по голові ні нас з вами, ні підприємства. Треба рік. Це реальна ситуація. Зараз називають двох основних бенефіціарів по різні сторони. З одного боку кажуть, що відтермінування дуже допоможе феросплавним бізнесам пана Коломойського, тому що в нього величезне споживання електроенергії. і Якщо електрика стане дорожча, то це означає, що феросплави подорожчають, і там це теж в мільярдах гривень. З іншого боку, генерація і відповідно відтермінування ринку. Та, це, це, це ще й питання для Ріната Ахметова. Давайте історія трохи більш складна. Значить щодо того е, про пана Коломойського, mm -hmm. давайте ми спробуємо з вами зіграти в таку логічну гру. А, припустимо, що є реальний ринок. А, припустимо, що на ньому є багато різних покупців. І один з цих покупців е, це той самий феросплавний бізнес. Має гігантське споживання, тобто він дуже класний покупець. Він багато купує. Більш того, він купує постійно. Тобто ну як ми з вами ходимо по кімнатах та ми клацаємо вимикачами, да цебто в нас є постійне споживання. А у феросплавників є постійне споживання. Вони повністю передбачувані, вони куплять найдешевшу енергію на тому ринку, який буде існувати. Вони зможуть бути покупцем, до якого стоїть черга продавців. Це їхня природна позиція у всьому продавці, світі, да. якщо багато продавців, а це окрема проблема з, то, з приводу того, що в нас два продавці mm -hmm. реальних один держава, інший Рінат Леонидович, Ахметов, А то це, це окрема проблема, яку теж треба врегулювати. Але це проблема не тільки, вибачте, до пана Коломойського, який я ще підозрюю, першим пролобіює собі можливість купити щось в Європі і піде на європейський ринок імпортувати електроенергію. А ми з вами такої опції не матимемо. Ми матимемо купляти щось в Україні, а в Україні нам пропозицію будуть робити тільки два, два продавця. А коли на ринку є два продавця. А, а вибачте, ніхто не відміняв контролю над тим самим енергоатомом а, з боку Миколи Мартиненка і цілої групи там, народних депутатів, це ні, ніхто цього не відмінив. Поки а, то що зроблять ці продавці? Да, вони ж нормальні люди, вони домовляться протягом першої доби про те, яка ціна має бути, і ми будемо купляти у монополістів. Це 100%. І чесно, я не хочу купляти у монополістів, тому що це ніколи не буде чесною ціною? Антимонопольний комітет ми не розглядаємо? Чи це настільки Ну, ви знаєте, <свіс> дивна... антимонопольний комітет в умовах України це дійсно дуже дивна структура? Бо коли вони раз за разом визнають, наприклад, що ДТК Ахметова не є монополістом, а потім несподівано виходить і каже, знаєте, а ми щось замислилися. Ми тут три рази казали, що вони не монополісти, але прийшов новий президент. А може вони монополісти? Ага. Ну, залежить це, це, це дуже залежить від такої загальної ситуації. Але в підсумку, якщо ми говоримо про те, е, хто зараз перебуває, скажімо так, в стадії найбільшого ризику, то тут йдеться про підприємства. Я не маю Чесно, на увазі по Чесно встає в групі найбільшого ризику, знаходяться споживачі, тому що в ситуації споживачів всі угу. тому, що в ситуації, коли в мережі не буде електрики, а ця реформа протягом двох-трьох місяців може призвести до наступного, а не вирішена проблема боргів. Наступним кроком ця проблема, як сніжний ком розганяється за пару місяців до катастрофічних обсягів. Там, по-перше, є схеми, по яких можна дуже легко виводити гроші і не платити, ну просто збігати. А, і ну, з мого досвіду, якщо, якщо таке можна зробити, в Україні таке зроблять. А Буде сніжний ком сплат, Це означатиме проблеми з паливом. І тоді це означатиме проблему з генерацією з виробництвом, а, а, з виробництвом електроенергії з, з тим, щоб вона в принципі була в мережі. І повірте мені, що якщо це станеться, то сьогоднішні проблеми ми будемо згадувати як е, ідеальну ситуацію, і все було дуже добре. Навіть так слухайте. А оця система, до якої ми маємо прямувати, я бачив в Великобританії, зокрема, спеціальні картки, наприклад, які вставляються в лічильник того ж самого газу, чи тої самої в електролічильник. Якщо в тебе є передоплачені гроші, як тільки в тебе твої заплачені гроші закінчилися, у тебе просто вимикається або газ, або електрика. І якось ну якось британці з цим живуть. Можливо, і нам варто якраз так вирішувати проблему неплатежів в. В домогосподарствах, наприклад, чи це не найбільший ризик, а найбільший ризик не сплат неплатежів підприємців? Ви знаєте, перш за все, населення реально платить, і рівень сплат населення в нас непоганий, дуже непоганий. У нас проблема зі сплатами державних структур переважно. Себто, в нас там, де починається субсидія, і там, де починається сплата державних бюджетних організацій, найбільше боржників взагалі шахти, державні шахти. Mm -hmm. Вони. Там мають шалені борги за електроенергію. Другі найбільше боржники водоканали. А, а, а з них навіть взяти нема чого, бо вони що кажуть, слухайте. Ціну на електрику регулятор піднімав, піднімав. А в воду він цю ціну заклав нову, ні, не заклав і заклав тільки через три місяці. А ми через три місяці, чим ці три місяці чим угу. мали платити? Ну, Там не, не, не стало чим платити. питання. Насправді грошей, грошей угу. в тарифі не було. Тобто в нас немає грошей. Ми не знаємо, що робити. Це це, от, от саме про таке я кажу, коли кажу, що є величезна проблема накопичених вже боргів, які треба вирішувати на рівні Верховної Ради. Але на жаль, цей уряд в принципі не хотів до цього підходити. Вони отак, типу, нема, а скоро нас не буде, і нам так страшно не буде, то ми про це нічого не робимо. Окей, uh, okay, Володимир Борисович Гройсман почув, <laughs> я сподіваюсь, вашу тезу. Але ж ну я знову ж таки, можливо, це деталь вже зайва, да? але й водоканали часто ведуть себе. Ну, пробачте, коли 40% втрат води закладається в тариф, це вода, яку насправді ніхто й не піднімав. Слушайте, я точно не ідеалізую водоканали. Я просто розумію ситуацію, як вона є. Да? Що точно так же, як ми можемо говорити, дуже багато там, що в обленерго з одного боку багато крали і крали так, як треба, да а з іншого боку, вони недофінансовані і не мають грошей на інвестування в розвиток мережі. То це завжди двосторонній рух. З одного боку, треба прижимати ситуацію до того, щоб вони не мали вікна а, для цих крадіжок і маніпуляцій. А з іншого боку, ну треба, щоб було адекватно. Бо вибачте, ну якщо у вас не буде грошей на мікрофон, то ви в ефір теж не вийдете. Ну, Хоч що роби. <світ> незалежно від якості роботи, просто <світ> <світ> да. не буде технічної можливості. От ну все. тому угу. це теж реальна ситуація. Давайте поговоримо якраз про той рік. Який ви, ну так, за за який можна було би е, втілити от, е, ті, ті власне, пункти, які, е, які так і не втілені, щодо перших кроків, що це має бути? Ну, проблема в тому, що тут немає жодних таємниць. Це прописано uh -huh. прямо в законі, що мало бути зроблено. Мала бути зроблена система, перш за все, система продажу електроенергії, яка б нівелювала оці а, думонопольні, думонопольну ситуацію на ринку. Uh -huh. Себто, має бути система відкритих аукціонів, коли може бути гра на пониження, гра на підвищення. Має бути IT-система, яка буде готово обслуговувати ці аукціони з сотнями тисяч споживачів. Має Мають бути проведені проведене тестування всього цього, тому що вибачте, введення аналогічних систем на ринку газу в рази простіших, в рази простіших було шалено болісним і шалено складним. І коли мені зараз кажуть, що от знаєте, ми тут тестували систему на 26 споживачах, я питаю, а скільки буде споживачів, коли запустите? А ну, десь ми вважаємо, що десь 45 з половиною тисяч підключиться клас. Ну, ви не тестували. Трестували на 26, буде, буде в скільки в 300 разів більше? Ну, приблизно, так. Тому там, ще раз, там нема таємниць, там все ага. прописано, воно все в відкритому доступі. Купа там експертів Єврокомісії працювали над тим, що, що треба робити і як. Просто результати їх роботи нікого не зацікавили в уряді. Ну, фактично, зараз рішення лишається в політичній площині, тобто а, зараз... і. Зараз воно вже там опинилося це рішення, але питання ще в тому, що е, чи ця, ця верховна рада діюча вирішить, що чим гірше, тим краще для них політично, чи вони таки подумають, що вони теж залишаться багато хто без світла вдома. Ну, тобто, якщо не прийняти ніякого рішення, а перше липня То 1 Новобільського... липня формально буде введено щось, що буде називатися ринком електроенергії, mm -hmm. що не буде жодним чином реальним ринком електроенергії, і спрогнозувати сьогодні наслідки того, що буде введено, я особисто не беруся, тому що, е ну, скажімо так, уряд навіть не оприлюднював, що він збирається робити. Шикарно. Продовжимо цю бесіду з Олександром Харченком. Він є директор Центру досліджень енергетики. Розмірковуємо над тим, коли і яким способом запуститься ринок електроенергії в Україні. Після ну, новин вибачте, продовжуємо. І болісним. А, болісне питання продовжимо після новин. Так? Новий ранок на радіо НВ. 9.43 – остання частина нового ранку на радіо НВ від сьогодні. Ми в звичному режимі з 7 до 10. о 10 знову ж таки в звичному режимі. В ефір зайде чарівна Леся Антипонко. У неї основні теми підсумки візиту президента України до Парижа, до Французької Республіки, шорти і ноутбуки в адміністрації президента. Ну і інтерв'ю про внутрішню політику в Україні. Все це з 10 до 12. Ми ж з Олегом Білецьким продовжуємо свій блок інтерв'ю. Олександр Харченко в нашій студії він є директором центру досліджень енергетики. Ми говоримо тут про ринок електроенергії, яким чином його запускати, ем, які важелі на це впливають ем, детальніше, хотілося б зараз про якщо цей законопроект, який подав Зеленський, він буде ухвалений, про ем, певні гарантії, того що е, будуть втілюватися в життя ці пункти, тобто, щоб не сталося знову ситуації, яка була до цього два роки, коли просто ігнорувалося, які це можуть бути гарантії. Гарантій такого роду не існує, і я, чесно кажучи, не можу їх придумати за, всі, за всього бажання, бо знов таки ринок це предмет бажання. А да? чи хочуть українці мати ринок? Знаєте, дуже часто чую: от ми хочемо відновлювальну енергетику. А я на зустріч питаю: окей, ми хочемо відновлювальну енергетику. Країна, де найбільше відновлювальної енергетики в Європі, це Данія, і там електроенергія коштує приблизно так плюс-мінус, бо там ранкова ситуація, але від 12 до 15 разів дорожче ніж в Україні. Ми впевнені, що українці хочуть відновлювальну енергетику чи не дуже. А, тому ну, це, це знов-таки предмет бажання. Просто і... тоді питання, чи ми розуміємо, що таке відновлювальна енергетика в комплексі і про да. вартість теж. саме про це. А тому, коли ми кажемо про uh -huh. ринок, ринок передбачає кілька речей. Ринок передбачає з одного боку це вибір. Цебто у нас з вами з'являється можливість, ну от. Картки насправді в Британії це вже такий теж минулий етап. Зараз все через інтернет безпосередньо працює, в тому числі лічильники відключають газ і електрику через інтернет. Це, це, це вже реальність, так звані смарт реально працюють в багатьох країнах. Не в повному обсязі в країнах, але тим не менш вони вже є. Але це з одного боку вибір, і ми можемо вибирати постачальника, вибирати, що саме ми хочемо купувати, чи ми, наприклад, хочемо на День повністю відключити собі електрику і користуватися дешевою вночі, чим ми хочемо користуватися безлімітно, коли нам зручно, і це будуть різні гроші за, за одиницю електроенергії. А В нас будуть різні постачальники. Ну, наприклад, в багатьох країнах, де з'являвся ринок, телекомунікаційники виходили на цей ринок, бо вони просто природньо мають всю інфраструктуру, щоб торгувати електрикою. А, але одночасно ціна стає ринковою. А треба розуміти, що на сьогодні за нас з вами, як за споживачів, значною мірою сплачують промислові споживачі. Тобто в нас є така. Дивна і викривлена структура, коли за одиницю виробленого промислового продукту, наприклад, хліба, да то електроенергія, яку ми з вами... Спожили, вона частково о, сплачена, коли ми купили батон в супермаркет. Це, це перехресне перехресне сепсудування, так так. Так, mm -hmm. з, так зване, коли десь приблизно на сьогодні 55% вартості електроенергії для приватного споживача, mm -hmm. ми оплачуємо не не у вигляді рахунку від за електроенергію, а у вигляді ціни того, що ми купуємо. Ну, Як так ми ж це означає, що ми вже по суті це десь одно. платимо частково ринкову ціну, крім компенсації. Я можна. Поясню нашим слухачам оцю, чому ми саме платимо в буханці хліба. Бо для промислових споживачів електрика значно дорожча, а значить, що вони її закладають в ціну товару, який ми сплачуємо, а значить, ми платимо і за ту електрику, яку вони спожили за промисловим 100%. тарифом, хоч ми у себе вдома платимо за споживацьким. Платимо все одно ми. На, насправді, платимо все одно. Ми тільки в нас є така ілюзія, що ми платимо менше. Mm. Ні, ми не платимо менше, і електроенергія ні звідки не береться. Цебто за неї завжди доведеться сплатити. Хоч що робіть, хоч в якому вигляді вона з'явилася, вона буде коштувати приблизно одних і, там, і тих самих грошей. Тому ми все одно платимо, але до чого призведе ведення ринку? До того, що ми будемо знати, скільки ми платимо реально. Не абстрактно в ціні батону, бо дуже важко на Навіть я не можу вирахувати, скільки там в ціні бетону тієї електроенергії. А може, я там вдвічі переплатив, чорт його знав вони на цінку ще зробили, коли батон робили на електроенергію, да? а я би віддав перевагу бачити реальну ціну в своєму рахунку, і щоб промисловець так само отримував реальну ціну в своєму рахунку. Бо сьогодні ситуація така, що в нас для нас, споживачів приватних, нібито найдешевша в Європі електроенергія, нібито. Ще раз, а з іншого боку, промисловці реально сплачують на рівні німецьких е ринкових е Цін на електроенергію, і зрозуміло, що це для нашої промисловості ну не разу не щастя, і воно значно знижує конкурентну здатність нашого промислового виробництва виробляти ем, те, що продається, в тому числі на експорт, і в тому числі втрачається частина наших експортних можливостей. Я тому вам більше не можу сказати: у мене є знайомий, який має у власності косме... клініку косметичної хірургії. В нього навіть апарати всі класу А плюс але він так само сплачує. В нього немає немає там важкого обладнання, ну там лазерний, якийсь щось, mm -hmm. чи там якісь хірургічні інструменти, чи ще щось. Ну те, що там чи лампа, ота хірургічна, і тим не менше він каже, що це занадто багато. Бо сорі, ми ж тут не ми ж, ми ж не сталь виплавляємо. Ми людям виправляємо щось там на обличчі чи на тілі, і тим не менше це складно. Ну а ціна виходить завищеною відносно можливої в Україні, скажімо, mm -hmm. прямо. Тому, ну на мою думку, це має перше, що має зробити ринок: це по перше, зробити ситуацію. Ситуацію чесною прозорою, коли ми реально знаємо, що ми сплатили, і за що ми це сплатили, і ми маємо вибір в кого купляти, да а, а от далі починаються складності, тому що в цей момент наступила ситуація, коли одномоментно чи протягом там року. Ціна має прийти до цього ринкового рівня, і для певної кількості людей це буде ну соціально важко, реально. І ми це ну, маємо розуміти, що є люди, які не заробляють достатньо грошей або там мають пенсію за малу для того, щоб витримати навіть підвищення там з 80 до 110 гривень рахунку ага. за електроенергію. Для них це проблема. Ну але, чи але чи в даному разі шлях? субсидія? Ну існує адресна субсидія, ага. і має працювати цей механізм. І повірте, що. За всіми розрахунками, якщо ми війдемо в ринкову ситуацію, то збільшення виробництва повністю компенсує витрати держави на те, що вона там збільшить десь місцями субсидію. Але тільки за умови, що mm. це адресна субсидія і це верифікована субсидія. Оце суперважливе уточнення насправді зараз. Бачите, ви випередили щодо верифікації, а вже тоді говорити про ні. Е... Ну вибачте, в нас вже досі є там люди з посвідченням інвалідку ліковської ага. битви і так далі. Е, і це ні для кого не секрет, що дуже багато людей субсидію оформило не тому, що вона їм ну, має бути, а тому, що вони вважають, що можуть обдурити державу. і Це українська національна гра, обдури державу якомога більше. Від неї далеко не відійшли. Слухайте, я кілька разів навіть протягом багатьох місяців обіцяв не називати Володимира Борисовича Мадуро. Ну, Ти не назвав, ти пообіцяв, що не обіцяв, що не буду цього робити. Але зараз ми бачимо, що із верифікацією субсидій, і з протягуванням часу розробки підзаконних нормативних актів щодо ринку електроенергетики це прізвище ну, десь воно витає поруч. Ну, на жаль, на жаль, чесно. Тобто, фактично, зараз ми маємо щодо того всього ситуацію, коли отака давайте назвемо це політикою, хоча можна це інакше, напевно, назвати, вона прямо впливає на ринок, взагалі на те, щоб ринок був ринком. Ну, да, А того... хто сказав, що ситуація зміниться після того, як там, наприклад, буде не Гройсман, хтось інший і так далі. Тобто, запит людей він все одно той самий. Вони не розуміють ринку, це там не закид, це просто констатація. І вони хочуть, щоб все було дешево, а політично їм це, це дають. Ну, чесно, чим більше ми будемо е розповідати людям, що їх чекає в разі, якщо цього не станеться, угу. тим буде кращий результат, тому що так чи інакше, ну, от при приклад Венесуели він же дійсно існує. Це не жарт, і це повністю реалізований сценарій, по якому багато багато років крокує Україна. Тільки в них там є великі поклади нафти і газу, тому вони, як щось, ну коли вони прийдуть до тями в якийсь момент, вони досить швидко, отямять, ну при, е, виведуть ситуацію і відновлять її до нормального якогось рівня. А Україні це так легко не вдасться. Нам треба буде відбудовувати інфраструктуру, яку ми 25 років вбивали, ну свідомо вбивали. Тому е, ну, якби ситуація така, яка є, я вам більше скажу, що це стосується не тільки ринку електроенергії а й ринку газу, який вже два роки мав би працювати для нас з вами. Саме так само, як для індустріального сектору, але поки що пан Фірта все ще себе на ньому чудово почуває і тому, залишається... Тому що переважна більшість облгазів, які можуть заганяти газ куди треба за типу ціною для населення, а облікувати це не виходить. 100%. це більш того, навіть лічильники поставити не виходить, хоча два роки тому їх гроші на лічильники були введені в тариф національним регуляторам, і ми вже за них сплатили, але досі не маємо. Ну є така біда. Але ще раз, от по обомцю. Цих питань. І чи може бути гарантія? Слухайте, гарантія може бути тільки в одному випадку, коли прийде, прийдуть в парламент зараз якісь політичні сили, які ми називаємо умовно новими. Угу. Да? Я не хочу там йти в якісь політичні дискусії чи ще щось, але або вони розумітимуть, що в горизонті 5-7 років в Україні в починаються фантастично серйозні енергетичні проблеми, Поряд з якими відсутність гарячої води влітку буде комфортним і невеличким е, спогадом спогадом. Да. А якщо цього не станеться, то ми реально можемо жити по графіку підключення електроенергії вже років за сім, коли в нас буде там, годин шість на добу електроенергії, а в інші години її не буде. Тобто, по суті, якщо ще відтягувати. Навіть попри те, що ви сказали, що приблизно рік треба на облаштування і на виведення систематики, як запускати ну, Дивіться, електроенергії, Це не те, щоб що... нічого не стається рік. Це рік має бути е, кроки, які там помісячно розписані mm -hmm. і зрозумілі. Це не те, що теоретично нам треба рік. Ні, це не теоретичний рік, це, це практичний робота? рік. Це зрозуміла mm -hmm. робота. Більш того, вона не тільки там якась внутрішня, це означає, що будуть відбуватися певні дії, які на всіх нас вже впливатимуть, і, і вони будуть відчутні протягом цього року. Але через рік це ситуація може прийти к тому моменту, коли дійсно нормальний ринок запрацює, тобто рік за умов. Тут важливо от, рік умови, за що об... рік за за умови, що буде робота, давайте да. так. Да. Тоді це буде. Окей, okay. а якщо і цей рік проваландують, то відповідно ми в середньостроковій навіть перспективі матимемо величезні проблеми і для домогосподарств, і для тій слухайте, слухайте. Ну ми вже маємо ситуацію, коли взимку, якщо пройшов снігопад, то ви можете подивитися сводки 600 тисяч населених пунктів, залишаються без світла так. і часом вони залишаються без світла на добу. Ну до речі, так. от буквально, от ви знаєте, ці дощі, які. На навіть, зараз, зараз. На навіть зараз, влітку, коли йде так званий літній пік енергоспоживання, вже великі проблеми в енергосистемі, і вони кожен рік стають важчими, і їх кожен рік стає важче. А тепер, от зрозумійте, людей в маленькому маленькому селищі, де добу немає електрики, де у вас реально не працюють котли, які теж потребують електрики для mm -hmm. того, щоб горіти, бо в них розжигання електричне здебільшого. Вибачте, якщо це мінус двадцять. То це реально ну, це реально техногенна катастрофа. А тепер уявіть собі, що те саме сталося в місті розбіром хоча б 200 тисяч населення. Ну, от, от, от вам прогноз на там, ситуацію через три роки, якщо не змінювати е підходи до, до електроенергетики і енергетики в цілому. <пір> Складно. Але на цьому на жаль, ми мусимо закінчувати. В принципі, ми свою функцію виконали. Перше, розказали, чому воно не працює зараз. Ну, точніше, поспілкувалися з вами, а друге, пер передбачили, чи точніше попередили, що буде, якщо цього якщо не зробити. нічого не робити. Дуже дякую про це за розмову. Дякую Олександр вам. Харченко, так, директор центру дослідження енергетики, весь цей час з нами. Ми так само за аудиторію прощаємося для того, щоби завтра вже почутися у прямому ефірі Радіо НВ. Все, як завжди, з 7 до 10. Новіку та Білет Тримайтеся і вдалого вам дня!